знайшли гадину чорну, як бачите, тонше волокна, і вона знаходиться прямо в масці там, де закриває ніс. Виблискує. Діапрозорія, це як углерод. Ну от що це таке? Як бачите, воно в волокнах, між волокон. Ну, ми його бачимо, значить воно на поверхні. Де ж на поверхні, якщо воно внутрі? Не зовсім. Внутрі маски. Всередині? Угу. Ну все. Ну, ти ж бачиш, воно проміж волокон.